і приклав вказівного пальця до лоба. Та думав він не дуже довго. «Отже, річка – це не суходіл, а суходіл – не річка», – поважно мовив він. «По воді пішки не пройдеш». «Отже?» «Отже?» – перепитала Еллі. «Отже, залізний дроворуб мусить зробити пліт, і на ньому ми перепливемо річку». «Який ти розумний!» – радо вигукнули всі. «Ні, я ще не розумний, я лише самовідданий», – заперечив Страшила. «Ось коли я одержу від Гудвіна мозок, тоді перестану бути самовідданим і зроблюся розумним». Дроворуб узявся за сокиру, став рубати дерева, а дуже лев стягав їх до річки. Еллі лягла відпочити на траві. Страшилові, як завжди, не сиділося на місці. Він розгулював берегом річки і знайшов дерево зі стиглими плодами. Подорожні вирішили тут заночувати. Еллі повечеряла смачними плодами та залишками горіхів і заснула під охороною своїх вірних друзів. А побачила вона в вісні дивовижне смарагдове місто і великого чарівника Гудвіна. Переправа через річку. Ніч минула спокійно. Вранці залізний дроворуб закінчив споряджувати пліт, зрубав дві жердини для себе і для Страшила і запропонував подорожнім вмощуватися. Еллі з Тотошком на руках влаштувалася посеред плоту. Полохливий лев ступив на край, пліт нахилився, і Еллі закричала з переляку. Та залізний дроворуб і Страшила поспішили стрибнути на протилежний край, і рівновага відновилася. Залізний дроворуб і Страшила погнали пліт через річку, за якою починалася чудова рівнина, залита сонцем з веселими дібровами. Все було добре, поки пліт не вийшов на середину річки. Тут на глибині, де жердинами вже не можна було дістати дна, швидкоплинна течія підхопила і понесла пліт униз. Мандрівники розгублено дивилися одне на одного. «Кепські справи!» – вигукнув залізний дроворуб. «Нас може занести до фіолетової країни, а там ми потрапимо в рабство до злої чаклунки». «І тоді я не одержу мозок?» – скрушно кинув Страшило. «А я сміливість?» – сказав лев. «А я серце?» – додав залізний дроворуб. «А ми ніколи не повернемось до Канзасу?» – підсумувала цю невеселу розмову Еллі і Тотошка. «Ні, ми повинні дістатися до Смарагдового міста!» – рішуче закричав Страшило – і наліг на свою жердину. На лихо в тому місці була мулка обмілена, і жердина глибоко відкнулася в неї. Страшило не встиг випустити жердину з рук, як пліт понесла течія, і за мить Страшило вже висів на жердині посеред річки, без опори під ногами. «Рятуйте!» – устиг розгублено гукнути Страшило своїм друзям. Та пліт уже був далеко. Становище Страшило було безнадійне. «Тут мені ще гірше, ніж було до зустрічі з Еллі», – думав бідолаха. «Там я хоча б вороня страхав, все ж таки робота. А хто ж ставить опудало посеред річки? Ой, здається, я ніколи не одержу мозок». Тим часом пліт несло вниз за течією. Бідолашний Страшило залишився далеко позаду,
а незабаром і зовсім зник за поворотом річки. «Доведеться мені лізти в воду», – промовив полохливий лев, держачи всім тілом. «Ох, і боюся ж я води! От якби Гудвін уділив мені сміливості, тоді мені й море було по коліна, а так...» «Але нічого не поробиш. Нам треба якось дістатися берега. Я попливу, а ви тримайтеся за мого хвоста». Лев плив, сопучи від напруги, а залізний дрогоруб міцно тримався за кінчик його хвоста. Важка то була робота – тягнути плід, однак лев поволі наближався до другого берега. Незабаром Еллі переконалася, що жердина дістає дна і почала допомагати левові. Після важких зусиль зовсім змучені мандрівники – нарешті дісталися берега, дуже далеко від того місця, де починали переправу. Лев тут же на березі простягнувся, задерши лапи догори, щоб просушити своє змокле черево. «Куди тепер підемо?» – спитав він, мружачись на сонечко. «Назад? Туди, де залишився наш друг?» – відповіла Еллі. «Ми ж не можемо йти далі, не визволивши нашого любого страшила». Подорожні пішли берегом проти течії річки. Вони довго йшли, похнюпивши голови, плутаючись ногами в густій траві, і кожен з сумом думав про товариша, який залишився посеред річки. Раптом залізний дроворуб закричав щосили: «Погляньте!» І вони побачили страшила, який мужньо висів на жердині посередині широкої та швидкоплинної річки. Сердега здалеку здавався таким сумним, маленьким та самотнім, що у друзів на очі навернулися сльози. Найбільше розхвилювався залізний дроворуб. Він безладно бігав берегом, кинувся був і до води, та вчасно схаменувся, відскочив назад, потім скинув свою шапку-лійку, приклав до рота, ніби рупор, і оглушливо закричав: «Страшило! Любий друже, тримайся! Зроби ласку, не падай у воду!» Залізний дроворуб умів дуже вічливо просити. На мандрівників долинуло ледь чутне «Уюс! Колелююс!» Це означало «Тримаюсь! Ніколи не стомлююсь!» Згадавши, що страшила справді ніколи не стомлюється, друзі дуже зраділи, і залізний дроворуб знову загорлав у свою лійку рупор. «Не падай духом! Ми не підемо звідси, поки не врятуємо тебе!» І вітер доніс відповідь: «Аю! Теся! Не!» Це означало «Чекаю! Не хвилюйтесь за мене!» Залізний дроворуб запропонував сплести довгий мотузок із лика. Потім він, дроворуб, полізе у воду і зніме страшила, а лев витягне їх мотузком. Та лев насмішкувато похитав головою: «Ти ж плаваєш не краще від сокири!» Залізний дроворуб засоромлено замовк. «Напевне, доведеться мені знову плисти», – сказав леву. «Однак важко розрахувати так, щоб течія принесла мене саме до страшила. А я сяду тобі на спину і спрямовуватиму тебе», – запропонував Тотошко. Поки мандрівники судили-рядили, на них здалеку допитливо поглядав поважний довгоногий чорногуз.
Згодом він підійшов до мандрівників ближче і зупинився на безпечній відстані, підібгавши праву ногу і примруживши ліве око. «Що ви за публіка?» – спитав він. «Я Еллі. А це мої друзі – Залізний Дроворуб, Полохливий Лев і Тотошко. Ми йдемо в Смарагдове місто. До Смарагдового міста не сюди», – зауважив Чорногуз. «Та ми знаємо, але нас занесла річка, і ми загубили товариша. А де він?» «Оно, бачиш?» Еллі показала рукою. «Висить на жердині. Чого він туди забрався?» Чорногуз був розсудливий птах і хотів знати все до найменших подробиць. Еллі розповіла, чому страшило опинився посеред річки. «От як би ти його врятував!» – крикнула Еллі і благально склала долоні. «Ми так будемо тобі вдячні!» «Я поміркую», – поважно мовив Чорногуз і заплющив праве око. Всі лелеки, коли роздумують, обов'язково заплющують праве око. Та ліве око він заплющив іще раніше. Чорногуз спав чуйно і одразу розплющив очі. «Вам здається, що я сплю?» – схитрував він. «Ні, та я просто замислився. Таке важке завдання. Дуже великий і важкий ваш товариш. От і міркую, чи вдасться перенести його на берег». «Це він важкий?» – вигукнула Еллі. «Та страшило напханий соломою і легенький, як пир'їнка. Навіть я його піднімаю». «Ну, тоді я спробую», – сказав Чорногуз. «Але знайте, коли він виявиться за важким, я кину його у воду». «Добре було б спочатку зважити вашого друга, але де візьмеш зараз ваги? Лечу». Як видно, Чорногуз був обережним і розважливим птахом. Чорногуз змахнув широкими крилами і полетів до страшила. Він учепився йому у плечі міцними кігтями, легко підняв і переніс на берег, де сиділа Еллі з друзями. Коли страшило знову опинився на березі, він гаряче обійняв друзів, а потім звернувся до Чорногуза. «Я вже гадав, що мені доведеться вічно стирчати на жердині посеред річки і лякати рибок. Зараз я не можу тобі подякувати як слід, бо у мене в голові солома. Але після відвідин Гудвіна я розшукаю тебе, і ти дізнаєшся, яка сердечна дяка людини, що має мозок». «Дуже радий», – поважно відповів Чорногуз. «Я люблю допомагати тим, хто потрапив у біду, особливо, коли мені це не дуже важко. Ой, забалакався я тут з вами, а на мене ж чекають дружина та дітки. Зичу вам благополучно дістатися з Смарагдового міста і одержати все, чого ви бажаєте». І він ввічливо подав кожному мандрівникові свою червону зморшкувату лапу,
і кожний дружньо потис її, а Страшило так трусивій, що мало не відірвав. Чорногуз полетів, а мандрівники пішли берегом. Щасливий Страшило пританцьовував і співав: «Ей, гей, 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 гоу, я знову в зеллі!» Потім через три кроки: «Ей, гей, гей, го, я знову з залізним дроворубом!» І так він перебирав усіх друзів, у тому числі і Тотошка, а потім починав свою нехитру, але таку щиру та веселу пісеньку. Підступне макове поле. Мандрівники з веселищами йшли луками, на яких ніби зірочки були розсипані привабливі білі та блакитні квіти. Часто траплялися червоні маки, помпезні та запашні. Усім було весело. Страшило було врятовано, ні людожер, ні провалля, ні шаблезубі тигри, ні швидка річка не зупинили друзів на шляху до Смарагдового міста. І вони вважали, що всі небезпеки позаду. «Які чудові квіти!» – вигукнула Еллі. «Дуже гарні», – підтвердив і Страшило. «Аби я мав мозок, то, напевно, більше захоплювався б квітами, ніж тепер. А я полюбив би квіти, коли б у мене було серце», – зітхнув залізний дроворуб. «Я завжди дружив із квітами», – сказав полохливий лев. «Ці ніжні і смиренні створіння ніколи не вистрибнуть на тебе десь із-за рогу, наче оті шаблезубі тигри. Однак у моєму лісі не було таких великих яскравих квітів». Ще далі простували мандрівники, то ряснішили на полі маки. Всі інші квіти щезли, напевно, заглушені маковими заростями. І незабаром друзі опинилися серед назорого макового поля. Запах маку присипляє, та Еллі цього не знала і йшла далі, безпечно вдихаючи п'янкий солодкуватий аромат і милуючись великими червоними квітами. Незабаром повіки її стали важкими, і їй страшенно захотілося спати. Та залізний дроворуб не дозволив їй перепочити. «Нам треба поспішати, щоб до ночі вибратись на шлях, вибрукований жовтою цеглою», – мовив він, і Страшило підтримав товариша. Вони пройшли ще кількасот кроків, та Еллі більше не змогла боротися зі сном. Похитуючись, вона лягла серед квітів маку, зітхаючи, заплющила очі і одразу міцно заснула. «Що ж тепер з нею робити?» – розгублено спитав дроворуб. «Якщо Еллі залишити тут, вона спатиме, поки не помре», – зауважив лев, широко позіхаючи. «Аромат цих квітів смертельний. У мене теж злипаються повіки, а песик вже спить». Тотошко справді вже лежав, похропуючи біля своєї маленької господині. Тільки на Страшила та залізного дроворуба не діяв згубний запах квітів, і вони були бадьорі, як завжди. «Біжи, – сказав Страшила полохливому левові, – рятуйся, тікай з цього пекла. Ми дівчинку донесемо, а от коли ти заснеш, ми нічого не вдіємо, ти дуже важкий». Лев стрибнув уперед і замить звик з очей. Залізний дроворуб і Страшило схрестили руки і посадили на них Еллі.
Тотошко вони пхнули до рук сонної дівчинки, і та несвідомо вчепилась у його м'яку шерстку. Страшило й дроворуб ішли маковим полем по широкому сліду лева, і їм здавалось, що цьому підступному ланові не буде кінця. Та ось нарешті з'явилися дерева і зелена трава. Друзі полегшено зітхнули, однак вони потерпали, що після довгого перебування на маковому полі Еллі може померти. А тут ще на краю макового лану вони знайшли лева. Він не встиг досягти рятівних лук, підступний аромат звалив могутнього звіра, і він спав, широко розкинувши лапи. «Ми не зможемо йому допомогти», – сумно зітхнув залізний дроворуб. «Він заважкий для нас. Він заснув, напевне, назавжди. І, можливо, йому навіть сниться, що він уже одержав нарешті сміливість». «Дуже, дуже шкода», – засумував і страшило. «Очі полохливий, а товариш вірний. І мені боляче кидати його серед оцих клятих маків. Але ж ходімо, треба якось рятувати Еллі». Вони винесли сплячу дівчинку і поклали на зелену мураву біля річки, подалі від смертельного макового лану, і стали чекати, коли свіже повітря розбудить Еллі. Поки друзі сиділи і дивилися на всібіч, неподалік загойдалась трава, і на лужок вискочив дикий жовтий кіт. Вишкіривши зуби і прищуливши вуха, він мчав за здобиччю. Залізний дроворуб схопився на ноги і побачив сіру мишку-полівку. Котяра вже був підняв лапу з пазурами, а мишка відчайдушно пискнула і заплющила очі. Та залізний дроворуб пожалів беззахисне створіння і миттю відрубав голову розбійникові котові. Мишка розплющила очі і побачила, що ворог її мертвий. «Дякую, ви врятували мені життя», – сказала вона залізному дроворубові. «Не варто говорити про це», – заперечив дроворуб, якому взагалі було неприємно, що він убив кота. «Ви знаєте, у мене немає серця, але я завжди намагаюся допомагати слабшому, хто потрапив у біду, навіть коли це звичайна миша». «Звичайна миша?» – ображено пискнула мишка. «Що ви хочете цим сказати, добродію? Та чи знаєте ви, що я Раміна, королева польових мишей?» «Ой, справді?» – схаменувся вражений дроворуб. «Тисячу разів вибачайте, ваша величності, тисячу разів!» «У всякому разі, рятуючи мені життя, ви виконали свій обов'язок», – вже добрішим голоском пропищала королева мишей. Цієї миті кілька мишей захекано вибігли на лужок і кинулись до своєї королеви. «Ваша величність, ваша величність!» – наперебій запискотіли вони. «Ми гадали, що ви загинули і вже зібралися оплакувати вас. Але хто вбив того злого котяру?» І вони
Ще у Канзасі він славився як знатний мисливець мишей, і жоден кіт не міг позмагатися з ним у спритності. Та залізний дроворуб підхопив песика і гукнув до мишей: «Сюди, сюди, назад! Я тримаю його!» Королева мишей вистромила голівку із густої травиці і полохливо запитала: «Ви певні, що він не з'їсть мене і моїх придворних?» «Заспокойтеся, ваше величність, я його не відпущу!» Миші знову зібралися на галявці, а Тотошко після марних спроб звільнитися із залізних рук дроворуба нарешті принишк. А що песик більше не лякав мишей, його довелось прип'яти до кілочка, забитого у землю. «Великодушний незнайомцю, чим накажете віддячити вам за врятування королеви?» – заговорила головна фрейліна мишка. «Я, розумієте, розгубився, – почав залізний дроворуб, та його урвав винахідливий страшила: «Врятуйте нашого друга лева, він на маковому полі». «Лев? – зойкнула миша. — Він усіх нас поїсть». «Ні-ні, – заперечив страшила, – це полохливий лев, він дуже смирний, до того ж він спить». «Що ж, тоді спробуємо. Але як це зробити?» «Чи багато мишей у вашому королівстві?» «О, тисячі, тисячі! Накажіть усіх їх зібрати, і нехай кожна принесе з собою довгу нитку». Королева наказала придворним скликати мишей, і вони прожогом кинулися виконувати наказ, тільки лапки замелькали. «А ти, друже, – звернувся страшило до залізного дроворуба, – зроби міцного візка, щоб вивезти лева із макового поля». Залізний дроворуб взявся до роботи і працював з таким завзяттям, що коли перші мишки з довгими нитками в зубах прибули на лужок, надійний візок для лева вже був готовий. Колеса до нього дроворуб змайстрував з дерев'яних колод. Миші збігалися звідусіль. Їх було багато тисяч різного віку і зросту. І маленькі мишата, і середні, і великі старі миші. Одна старезна миша ледве приплентала на лужок і, вклонившись королеві, невдовзі звалилась, задерши лапки догори. Дві онуки поклали бабусю на лопух і старанно махали над нею травинками, щоб вітерець допоміг їй очуняти. Важко було запрягати у воза тисячі мишей. Довелося прив'язати багато тисяч ниток до передньої осі візка. До того ж дроворуб і страшило поспішали, потерпаючи, що лев може померти на маковому полі. Та й нитки часто плутались у їхніх руках. А ще деякі молоді пустотливі мишки перебігали з місця на місце і заплутували упряж. Нарешті кожну нитку одним кінцем було прив'язано до візка, а другим – до мишачого хвоста, і встановився порядок. На той час прокинулася зі сну Еллі і зачаровано спостерігала цю дивну картину. Страшило кількома фразами пояснив дівчинці, що трапилось, і звернувся до мишки королеви. «Ваша величність, дозвольте відрекомендувати вам Еллі, фею будиночка, що карає». Дві високі особи вічливо вклонились одна одній і почали дружню розмову. Приготування було завершено. Нелегко було двом друзям підняти на віз важкого лева. Та все ж таки це їм удалося, а миші за допомогою страшили залізного дроворуба
вивезли лева з макового поля. Лева перевезли на лужок, де сиділа Еллі під охороною тотошка. Дівчинка щиро подякувала мишкам за те, що вони врятували вірного друга, котрого встигли дуже полюбити. Миші перегризли нитки, прив'язані до їхніх хвостиків, і заквапилися до своїх нірок. Мишка-королева подарувала дівчинці крихітний срібний свисток. «Якщо я буду вам знову потрібна, – сказала Раміна, – тричі подміть у цей свисток, і я до ваших послуг. До побачення!» «До побачення! – відповіла Еллі. Цієї миті тотошка зірвався з прив'язі, і Раміні довелося рятуватися в густій траві з поспішністю, яка зовсім не личила королеві. Мандрівники терпляче чекали, коли нарешті прокинеться полохливий лев. Він дуже довго вдихав отруйні пахощі макового поля, та лев був дужий, і підступні маки не змогли вбити його. Він розплющив очі, кілька разів широко позіхнув і спробував був потягнутися, та стінки возика завадили йому. «Де я? Хіба я ще живий?» Побачивши друзів, лев страшенно зрадів і скотився з воза. «Розкажіть, що трапилося? Я щодуху біг маковим полем, та з кожним кроком мої лапи ставали все важчими, втома здолала мене, і далі я вже нічого не пам'ятаю». Страшило розповів левові, як миші вивозили його з макового поля. Лев похитав головою. «Ну і дивина. Я завжди вважав себе великим і дужим. І ось ці нікчемні, порівняно зі мною, квіточки мало не вбили мене. А жалюгідні маленькі створіння миші, котрих я завжди зневажав, врятували мене. І все тому, що їх багато. Вони діють дружно і стають дужчими за мене, лева, царя звірів. Що ж ми робитимемо, друзі мої? Прямуватимемо далі, відказала Еллі. Три заповітних бажання мають бути виконані. І це відкриє мені шлях на батьківщину. На кого схожий Гудвін? Тільки-но лев прийшов до тями, вся компанія весело рушила далі. М'якенькою зеленою травою вони вийшли на шлях, вибрукований жовтою цеглою, і дуже зраділи йому, неначе зустріли давнього друга. Незабаром обабіч дороги з'явилися красиві паркани, за ними стояли фермерські будиночки, а на полях працювали і чоловіки, і жінки. Паркани і будинки були красиво пофарбовано у яскраво-зелений колір. Люди теж були у зеленому одязі. «Це означає, що почалася смарагдова країна», – мовив залізний дроворуб. «Чому?» – запитав Страшило. «Хіба не знаєш, що смарагд зелений?» «Я нічого не знаю», – гордо заперечив Страшило. «Ось коли матиму мозок, тоді я все знатиму». Жителі смарагдової країни зростом були не вищі за жуванів. На головах у них були такі самі гостроверхі, ширококрисі капелюхи, але без срібних дзвіночків. Вони видавалися непривітними. Ніхто не підходив до Еллі і навіть здаля не звертався із запитаннями. Насправді ж вони просто боялись грізного лева і маленького татошка.
«Гадаю, нам доведеться заночувати у полі», – зауважив Страшило. «А мені хочеться їсти», – сказала дівчинка. «Фрукти тут смачні, та все-таки вони мені вже набридли. Я й бачити їх не можу, охоче виміняла б їх на окраєць хліба. І татошка зовсім схуд. Що ти, бідненький, їси?» «А що доведеться?» – ухильно відповів песик. Йому зовсім не хотілося зізнаватись, що кожної ночі супроводжував лева на полювання і харчувався рештками його здобичі. Забачивши будиночок, на ганку якого стояла господиня, що здавалася привітнішою за інших жительок селища, Елі вирішила попрохати притулку на ніч. Залишивши друзів на вулиці, вона сміливо підійшла до ганку. «Чого тобі, дитино?» – запитала жінка. «Пустіть нас, будь ласка, переночувати». «Але ж з тобою Лео. Не бійтесь його, він ручний, ще й до всього страхополох». «Якщо так, то заходьте», – відповіла жінка. «Матимете вечерю і постіль». Компанія увійшла в дім, здивувавши її. І навіть ті, хто йому прислуговує, не бачать його обличчя. «На кого ж він схожий?» «Важко відповісти», – задумливо сказав господар. «Справа в тому, що Гудвін – великий мудрець і може з'явитися в будь-якій подобі. Іноді у вигляді птаха чи леопарда, часом обернеться кротом. Дехто бачив його в подобі риби або мухи, врешті, у тому вигляді, в якому йому забагнеться когось прийняти. А який він насправді, ніхто не знає». «Це дивно і страшно», – сказала Еллі. «Та ми спробуємо побачити його, інакше наша подорож буде недаремною». «А чому ж вам так хочеться побачити Гудвіна жахливого?» – запитав господар. «Я хочу попросити у нього трохи мозку для моєї солом'яної голови», – сказав Страшило. «О, це для нього дрібниці. Мозку в нього значно більше, ніж йому потрібно. Він у нього розкладений у торбини і в кожній особливий сорт. А я хочу, щоб він дав мені серце», – озвався дроворуб. «І це для нього неважко», – відповів господар лукаво підморгуючи. «У нього на мотузку сушиться ціла колекція сердець різної форми і розміру. А я б хотів, щоб Гудвін уділив мені трохи сміливості», – сказав Лев. «У Гудвіна у тронній залі великий горщик сміливості», – заявив господар. «Його накрито золотою покришкою, і Гудвін слідкує, аби сміливість не перекипіла через край. Звичайно, він із задоволенням дасть вам порцію». Усі троє приятелів, вислухавши ґрунтовні пояснення господаря, повеселіли і з задоволеними усмішками поглядали одне на одного. «А я хочу, – сказала Еллі, –
щоб Гудвін повернув нас із Тотошком до Канзасу. «А де це?» – запитав здивований господар. «Не знаю», – сумно відповіла Еллі. «Але то моя батьківщина, і десь таки вона та є». «Ну, я певен, що Гудвін знайде для тебе Канзас. Але треба спочатку побачити його самого, а це нелегке завдання. Гудвін не любить виходити на люди і має на те свої міркування», додав господар пошепки, озираючись, ніби боявся, що Гудвін ось-ось вискочить із шафи чи з-під ліжка. Усім було трохи страшно, і Лев мало не вийшов на вулицю, вважаючи, що там безпечніше. Господиня подала вечерю, і всі сіли за стіл. Еллі їла чудову гречану кашу і яєшню, і чорний хліб. Вона була дуже рада цим наїдкам, що нагадували їй далеку батьківщину. Левові дали каші, та він з'їв її з огидою і сказав, що це страва для кроликів, а не для левів. Страшило й дроворуб не їли нічого. Тотошко з'їв порцію і попрохав ще. Жінка вклала Еллі в ліжко, і Тотошко влаштувався поруч зі своєю маленькою господиною. Лев простягнувся під порогом і охороняв, щоб ніхто не зайшов до кімнати. Залізне дроворуб і страшило. Усю ніч простояли в кутку, зрідка пошепки перемовляючись. Великий і жахливий. Смарагдове місто. Наступного ранку, після кількох годин мандрів, друзі побачили на обрії блідо-зелене сяйво. «Це, напевне, смарагдове місто», – мовила Еллі. В міру того, як вони наближалися, сяйво дедалі яскравішало. Та лише надвечір мандрівники підійшли до високого міського муру із цегли. Перед ними була велика брама, оздоблена великими смарагдами, котрі так яскраво зблискували, що засліплювали навіть намальовані страшилові очі. Біля цієї брами закінчився і шлях, вибрукуваний жовтою цеглою, що багато днів вірно бив їх і нарешті привів до жаданої мети. Над брамою звисав дзвін, а поряд над хвірткою другий менший. Еллі тричі смикнула за мотузок великого дзвона, і він відповів глибоким срібним передзвоном. Брама прочинилася, і подорожні увійшли до кімнати, на стінах якої мерехтіло безліч смарагдів. Мандрівників зустрів маленький чоловічок, одягнутий з ніг до голови в зелене. Через плече у нього висіла зелена торба. Зелений чоловічок дуже здивувався, забачивши таку химерну компанію, і запитав: «Хто ви такі?» «Я солом'яне опудало, і мені потрібен мозок», – мовив страшило. «Мене зроблено із заліза, і мені бракує серця», – сказав дроворуб. «А я полохливий лев, і хочу, щоб мене наділили сміливістю», – сказав лев. «А я Еллі з Канзасу і хочу повернутися на батьківщину», – сказала Еллі. «Чого ж ви прийшли в смарагдове місто?» «Ми хочемо побачити великого Гудвіна. Ми сподіваємося, що він виконає наше бажання, адже крім чарівника ніхто не зможе нам допомогти». «Багато років ніхто не просив у мене перепустки до Гудвіна жахливого», –
задумливо мовив зелений чоловічок. Він могутній і грізний. Якщо ви прийшли з дрібницею чи якоюсь підступною метою, щоб відволікти чарівника від мудрих роздумів, він знищить вас в одну мить. Ні, ми прийшли до великого Гудвіна у важливих справах, статечно заперечив Страшило, і ми чули, що Гудвін добрий і мудрий. Це так, підтвердив зелений чоловічок, він править смарагдовим містом мудро і справедливо, але для тих, хто приходить до міста із звичайної цікавості, він суворий. Я вартовий брами Фарамант, і мій обов'язок провести вас до Гудвіна. Одягніть лише окуляри. Окуляри? Здивувалася Еллі. Без окулярів вас засліпить велич смарагдового міста. Усі жителі міста носять окуляри вночі. Такий наказ мудрого Гудвіна. Окуляри ми замикаємо на голові, щоб ніхто не зміг їх зняти. Фарамант розстебнув свою зелену торбу, де лежали окуляри усіляких розмірів. Наші подорожні, в тому числі і Лев, і Тотошко, опинилися в окулярах, котрі вартовий брами замкнув кожному на потилиці крихітними замочками. Відтак він і собі надів окуляри, вивів принишклих мандрівників через протилежні двері, і вони опинилися на вулиці Смарагдового міста. Велич Смарагдового міста засліпила мандрівників, хоча їхні очі й були захищені окулярами. Обабіч вулиці височили чудові будинки з зеленого мармуру, стіни яких були оздоблені смарагдами. Бруківка була викладена із зелених мармурових плит, і поміж них також було вмуровано смарагди. На вулицях юрмились люди. На дивних товаришів Еллі мешканці міста поглядали з цікавістю, але ніхто з них не заговорив до дівчинки. Вони боялись Лева і Тотошка. Мешканці міста були в зеленому одязі, навіть шкіра їхня зблискувала смагляво-зеленуватим відтінком. Усе було зеленого кольору в смарагдовому місті, навіть сонце світило зеленими променями. Фарамант провів мандрівників зеленими вулицями, і вони опинились перед великою гарною будівлею в центрі міста. Це й був палац великого мудреця та чарівника Гудвіна. Серце Еллі калатало від хвилювання і страху, коли вона йшла палацовим парком, прикрашеним фонтанами і клумбами. Зараз вирішиться її доля. Зараз вона дізнається, чи відправить її великий Гудвін на батьківщину, чи вона марно так пробивалась сюди крізь важкі випробування. Палац Гудвіна мав добрий захист від ворогів. Його оточував високий мур, а перед ним був рівчак, наповнений водою, через який при необхідності можна було перекинути місток. Коли фарамант і подорожні підійшли до рівчака, місток було піднято. На стіні стояв високий солдат у золоті.
Я привів чужоземців, котрі хочуть побачити великого Гудвіна. У відповідь тиша. Страшило закричав своїм хрипкуватим голосом: «Пане солдати, пустіть нас, знаменитих мандрівників, переможців шаблезубих тигрів і відважних плавців по річках!» Знову ні звуку. «Здається, ваш друг неуважний?» – запитала Еллі. «На жаль, це за ним помічається», – відповів Фаромант. «Шановний, зверніть на нас увагу!» – гукнув дроворуб. «Ні, не чує. А давайте на усі хором!» Усі налаштувалися гукати, і дроворуб навіть підніс до рота свою лійку замість рупора. За командою Страшила усі заволали щосили: «Пане солдате! Пустіть нас! Пане солдати, впустіть нас!» Страшило оглушливо лупцював своїм ціпком по паркану вздовж рівчака, а Тотошко голосно гавкав. Ніякого враження. Солдат, як і раніше, любовно укладав у своїй бороді волосину до волосини. «Я бачу, мені доведеться рикнути по-лісовому», – сказав Лев. Він міцніше зіперся лапами і ревнув так, що задзвеніли шибки у вікнах будинків, здригнулися квіти, вихльопнювалася вода із басейнів, а спостерігачі, що здаля стежили за дивною компанією, сипанули в навтіки, затуливши вуха. Сховавши гребінець і дзеркальце до кишені, солдат звісився зі стіни і з подивом став розглядати прибульців. Упізнавши серед них вартового брами, він полегшено зітхнув. «Це ти, Фараманте?» – запитав він. «Що трапилось?» «А те, Діна Гіоре», сердито відказав вартовий брами, «що ми цілих півгодини не могли догукатися до тебе». «Всього півгодини?» – безтурботно звався солдат. «Та це ж дрібниця. Краще скажи мені, хто це з тобою?» «Це чужоземці, котрі хочуть побачити великого Гудвіна». «Що ж, заходьте», – зітхнувши, мовив Дін Гіор. «Я доповів про них великому Гудвіну». Він опустив місток і, подорожні попрощавшись з Фарамантом, перейшли через місток і опинилися в палаці. Їх завели до приймальні. Солдат попросив їх витерти ноги об зелений килимок біля входу і всадовив у зелені крісла. «Почекайте тут, а я підійду до дверей тронної зали і доповім про вас великому Гудвіну». За кілька хвилин Дін Гіор повернувся, і Еллі запитала його: «Бачили Гудвіна?» «О ні, я його ніколи не бачу», – пролунало у відповідь. «Великий Гудвін завжди розмовляє зі мною через двері. Напевне, його вигляд такий жахливий, що він не бажає даремно лякати людей. Я доповів про ваше прибуття. Спочатку Гудвін розсердився і не забажав мене слухати. Потім раптом почав розпитувати про те, як ви одягнуті. А коли дізнався, що на вас срібні черевички, та надзвичайно зацікався цим і сказав, що прийме вас усіх. Однак до нього допускатиметься лише один прохач у день. Такий у нього звичай. А тому ви проживете тут кілька днів.
І він наказав виділити для вас кімнати, щоб ви змогли відпочити після такої дороги. «Передайте нашу подяку великому Гудвіну», – відповіла Еллі. Дівчинка вирішила, що чарівник не такий вже й страшний, як кажуть, і він поверне її на батьківщину. Дінгіор засвистів у свій зелений свисточок, і тієї ж миті з'явилась красуня-дівчина у зеленій шовковій сукні. Вона мала гладеньку зелену шкіру, зелені очі і розкішну зелену косу. Фліта, так звали дівчину, низенько вклонилася Еллі і сказала: «Ходімте зі мною, я покажу вам вашу кімнату». Вони проминули чимало інших покоїв, багато разів спускались і підіймались сходами, і нарешті Еллі опинилась у відведеній для неї кімнаті. Це була найгарніша, найзатишніша кімната у світі, з маленьким ліжком, з фонтанчиком, з якого тоненькою цівкою била вода і падала в красивий басейн. Звичайно, і тут все було зеленого кольору. «Почувайтесь, як вдома», – сказала Фліта. «Великий Гудвін прийме вас завтра вранці». Залишивши Еллі, дівчина розвела решту мандрівників по інших кімнатах, чудово омебльованих і розташованих у найкращій частині палацу. Проте настрашила довколишня розкіш не справила ані якісінького враження. Опинившись у своїй кімнаті, він байдуже простояв біля дверей, не сходячи з місця до самого ранку. Усю ніч витріщався на павучка, котрий так безтурботно снував своє павутиння, неначе він опинився не в прекрасному палаці, а в якійсь убогій хатині шевця. Залізний дроворуб, хоча й ліг у ліжко, але зробив це за звичкою, що лишилося в нього з того часу, коли він ще був із плоті і крові. Але він не спав всю ніч. Раз по раз ворушучи то головою, то ногами і руками, аби переконатися, що вони не заіржавіли. Лев із задоволенням розлігся б десь на подвір'ї, на соломі, та йому цього не дозволили. Тоді він забрався на ліжко, згорнувся клубком, як кіт, і захріп на весь палац. Його голосному храпінню вторував Тотошко, котрий цього разу захотів лягти разом зі своїм надійним другом. Незвичайні перевтілення чарівника Гудвіна. Уранці Фліта вмила і причесала Еллі і повела її до тронної зали Гудвіна. У залі, що поряд із тронною, зібрались ошатно вбрані придворні кавалери і дами. Гудвін ніколи не виходив до них і не приймав їх у себе. Однак протягом багатьох років вони кожний ранок проводили в палаці у пересмішках і плітках, називаючи це придворною службою і дуже цим пишаючись. Придворні поглянули на Еллі з подивом і, помітивши на ній срібні черевички, низько вклонилися. «Фея! Фея! Це фея!» – почувся шепіт. Один із найсміливіших придворних наблизився до Еллі і, безперестану вклоняючись, спитав: «Насмілюсь поцікавитися, ласкава пані фея, невже ви дійсно удостоїтесь прийому в Гудвіна Жахливого?» «Так, Гудвін хоче мене бачити», – скромно відповіла Еллі. Йорбою прокотився гомін. У цю мить зазеленькало. «Сигнал», – мовила Фліта, – «Гудвін запрошує вас у тронну залу».
Солдат прочинив двері. Еллі боязко увійшла і опинилася у дивовижному місці. Тронна зала Гудвіна була кругла, з високою склепінчастою стелею, і всюди, на підлозі, на стелі, на стінах, виблискувало коштовне каміння. Еллі глянула вперед, у центрі зали стояв трон із зеленого мармуру, що сяяв смарагдами. І на цьому троні лежала величезна жива голова, сама голова без тулуба. Голова мала настільки вражаючий вигляд, що Еллі замліла від страху. Обличчя було гладеньке і лискуче, з повними щоками, величезним носом, з великими міцно стиснутими губами. Голий череп виблискував, мов опукле дзеркало. Голова здавалася неживою. Ні зморшки на лобі, ні складки біля вуст. На всьому обличчі жили тільки очі. Вони з незрозумілою проворністю обернулися в орбітах і втупилися у стелю. Коли очі повертались, у тиші зали чулося поскрипування, і це вразило Еллі. Дівчинка дивилась на незрозумілий рух очей, голос запитав: «Звідки у тебе срібні черевички?» «Із печери злої чаклонки Гінгеми. На неї впав мій будиночок, розчавив її, і тепер славні жувани вільні». «Жувани звільнені?» – пожвавішав голос. «І Гінгеми більше немає?» «Приємна звістка!» Очі голови завертілися і нарешті втупились у Еллі. «То чого ж ти від мене хочеш?» «Відправте мене додому в Канзас, до тата і мами!» «Ти із Канзасу?» – перебив її голос, і в ньому залунали добрі людські нотки. «А як там зараз?» Але раптом голос змовк, і очі відвернулися від Еллі. «Я з Канзасу», – повторила дівчинка. «Хоча ваша країна і чудова, я не люблю її». Хоробро вела вона далі. «Тут на кожному кроці чатує небезпека». «А що з тобою трапилося?» – поцікавився голос. «Дорогою на мене напав людожер. Він мене з'їв би, якби не врятували вірні друзі», – страшила та залізний дроворуб. «А потім за нами гнались шаблезубі тигри, а потім ми потрапили на жахливе макове поле. Ой, то справжнє сонне царство! Ми з Левом і Тотошком поснули там, якби не страшила та залізний дроворуб, а ще миші, ми спали б там доти, доки й не померли б. Та щоб розповісти про все, мало й дня. Тому я вас прошу виконати, будь ласка, три заповітних бажання моїх друзів. І коли ви їх виконаєте, то й мене вам доведеться повернути додому». «А чому я повинен повертати тебе додому?» «Бо так записано у чарівній книзі Віліни».
«А, то добра чарівниця жовтої країни, чув про неї», – мовив голос. «Та її пророкування не завжди збуваються. А ще тому, – вела далі Еллі, – що сильні мусять допомагати слабшим. Ви великий мудрець і чарівник, а я безпорадна маленька дівчинка». «Ти виявилась досить сильною, щоб убити злу чаклунку», – заперечила голова. «Це зробили чари Віліни», – просто відповіла дівчинка. «Я тут ні при чому». «Ось моя відповідь», – промовила жива голова, і очі її завертілися з такою швидкістю, що Еллі злякано зойкнула. «Я нічого не роблю задарма. Якщо хочеш скористатися моїм чарівним мистецтвом, щоб повернутися додому, ти мусиш виконати те, що я тобі накажу». Очі голови заблимали багато разів підряд. Еллі з острахом слідкувала за ними і чекала, що вони робитимуть далі. Порохи очей зовсім не відповідали словам та тону голосу голови, і дівчинці здавалося, що вони живуть зовсім незалежним самостійним життям. Голова чекала запитання. «Але що я повинна зробити?» – спитала здивована Еллі. «Звільни фіолетову країну з-під влади злої чаклунки Бастінди», – відповіла голова. «Але ж я не можу», – злякано вигукнула Еллі. «Ти визволила з рабства жуванів і зуміла здобути чарівні срібні черевички Гінгеми? Зосталася лише одна зла чаклунка в моїй країні, і під її владою знемагають бідні, несміливі мигуни, жителі фіолетової країни. Їм теж треба дати волю». «Але як же це зробити?» – спитала Еллі. «Я не можу вбити чаклунку Бастінду». Голос на мить затнувся. «Мені це байдуже. Можна посадовити її у клітку, можна прогнати з фіолетової країни. Врешті-решт, – розсердився голос, – ти на місці побачиш, що можна зробити. Важливо лишень позбавити влади над мигунами. А судячи з твоїх розповідей про себе і твоїх друзів, ви зможете і повинні це зробити», – так сказав Гудвін, великий і жахливий, і слово його – закон. Дівчинка заплакала. «Ви вимагаєте від нас неможливого. Будь-яка нагорода має бути заслуженою», – сухо заперечила голова. «Ось моє останнє слово. Ти повернешся у Канзас до батька і матері, коли звільниш мигунів. Запам'ятай, Бастінда – могутня і зла чаклунка, її треба позбавити чарівної сили. Іди і не повертайся до мене, поки не виконаєш своє завдання». Засмучена Еллі залишила тронну залу і повернулась до своїх друзів, котрі з занепокоєнням чекали на неї. «Немає ніякої надії», – сказала дівчинка зі сльозами в голосі. «Гудвін наказав мені позбавити злу Бастінду її чарівної сили, а мені це зовсім не під силу зробити». Всі посмутніли, але ніхто не міг розрадити Еллі. Вона пішла до своєї кімнати і плакала, аж доки не заснула. Другого дня вранці зеленобородий солдат з'явився пострашила. «Ходіть за мною, вас чекає Гудвін». Страшила зайшов до тронної зали і побачив на троні прекрасну морську діву з блискучим риб'ячим хвостом. Обличчя діви було непорушне, наче маска, очі втупилися в одну точку,
Діва обмахувалася віялом, роблячи рукою монотонні механічні рухи. Страшила, який сподівався побачити живу голову, розгубився, та швидко опам'ятавшись, поштиво вклонився. Морська діва мовила приємним низьким голосом, що звучав, здавалось, десь збоку. «Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти і чого прийшов до мене?» «Я опудало напхане соломою», – відповів страшило. «Я прошу у вас мозку для моєї солом'яної голови. Тоді я буду таким, як усі люди у ваших володіннях, і це найзаповітніше моє бажання». «А чому ти з таким проханням звертаєшся саме до мене?» «Тому що ви мудрі, і ніхто, крім вас, не зможе мені допомогти». «Мої милості задарма не даються», – відповіла морська діва. «Ось моя тобі відповідь. Позбав Бастінду чарівної сили, і я дам тобі стільки мозку, і чудового мозку, що ти станеш наймудрішою людиною у країні Гудвіна». «Але ж ви наказали зробити це Еллі?» – здивовано вигукнув страшило. «Мені байдуже, хто це виконає», – відповів голос. «Але знай, доки мигуни залишаються рабами Бастінди, твоє прохання не буде виконане. Іди і заслужи свій мозок». Страшило сумний поплентав до друзів і розповів їм про свої відвідини Гудвіна. Всі дуже здивувались, почувши, що його Гудвін прийняв у подобі прекрасної морської діви. Другого дня солдат викликав залізного дроворуба. Коли той ступив до тронної зали із сокирою на плечі, з якою ніколи не розлучався, та не побачив там ні живої голови, ні морської діви. На троні умостився страхітливий звір. Морда у нього була кабаняча, тільки з рогом, на який було розкидано близько десятка очей, що тупо дивилися у різнобіч. Штуки з 12 лап різноманітної товщини і довжини звисали від незграбного тулуба. Шкура звіра місцями була гола, де-не-де вкрита кашлатим волоссям, а на грудях сіріли купки бородавчатих наростів. Бридкіше чудовисько важко було собі уявити. У будь-якої людини від самого лише погляду на нього серце заколотало б від жаху. Та залізний дроворуб не мав серця, і тому не злякався, а ввічливо привітав чудовисько. Все ж він дуже розчарувався, бо сподівався побачити Гудвіна в подобі прекрасної діви, котра, на думку дроворуба, швидше б наділила його серцем. «Я, Гудвін, великий і жахливий», – заревів звір голосом, що долинав не з його пащеки, а з віддаленого кутка кімнати. «Хто ти такий, чому турбуєш мене?» «Я дроворуб, зроблений з металу. Я не маю серця і не можу кохати. Дайте мені серце, і я буду, як усі люди у вашій країні. Це моє найзаповітніше бажання». «Все бажання та бажання, далебі, щоб задовольнити всі ваші заповітні бажання, я мушу день і ніч сидіти за своїми чарівними книжками». І хвилинку помовчавши, голос додав: «Якщо хочеш мати серце, зароби його». «Як?» «Схопи Бастінду, ув'язни її у кам'яниці. Ти одержиш найбільше, найдобріше і найвелелюбніше серце в країні Гудвіна», – прогорчало чудовисько.
Залізний дроворуб розгнівався і зробив крок до трону, знімаючи з плеча сокиру. Цей рух дроворуба був такий рішучий, що звір злякався. Він злісно заверещав: «Ні з місця! Ще крок уперед, і тобі, і твоїм друзям це так не минеться!» Розчарований залізний дроворуб залишив тронну залу і з поганими вістями поспішив до своїх друзів. Полохливий лев люто гаркнув: «Хоча я і страхополох, але доведеться мені завтра помірятися силою з Гудвіном. Якщо він з'явиться в подобі звіра, я так ревну, як недавно на шаблезубих тигрів, і налякаю його. Коли ж він вийде у вигляді морської діви, та я схоплю його і побалакаю з ним по-своєму. А найліпше, коли б він був живою головою, я б котив її з кутка в куток та підкидав, як м'яча, аж доки він не виконав би наших бажань». Наступного ранку настала левова черга йти до Гудвіна. Та ступивши до тронної зали, він вражено відсахнувся. Над троном коливалася і сяїла вогненна куля. Лев заплющив очі. З кутка долинав голос: «Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти і чому докучаєш мені?» «Я полохливий лев. Я хотів би одержати від вас трохи сміливості, щоб стати царем звірів, як мене усі величають. Допоможи прогнати Бастінду з фіолетової країни, і вся сміливість, яка тільки є у палаці Гудвіна, буде твоєю. Та коли ти цього не зробиш, назавжди застанешся боягузом. Я зачарую тебе, і ти страхатимешся навіть мишей і жаб». Розгніваний лев став підкрадатися до кулі, щоб схопити її. Та на нього повіяло таким жаром, що він завив і, підібгавши хвоста, вибіг із зали. Лев повернувся до друзів і розповів про прийом, який влаштував йому Гудвін. «Що з нами тепер буде?» злякано запитала Еллі. «Нічого не лишається, як спробувати виконати наказ Гудвіна», – сказав лев. «А якщо не поталанить?» – запитала дівчина. «Я так і залишуся полохливим», – відповів лев. «А я ніколи не матиму в голові мозку», – сказав страшило. «А я ніколи не матиму серця», – додав дроворуб. «А я ніколи не повернусь додому», – мовила Еллі і заплакала. А сусідський Гектор усе життя стверджуватиме, що я втік з ферми лишень тому, що злякався помірятися з ним силою, – підсумував Тотошко. Потім Еллі витерла сльози і мовила: «Спробую. Але я впевнена, що ні за що в світі не відважусь підняти на Бастінду руку». «Я піду з тобою», – сказав лев. «Хоч я і боягуз, та може мої послуги тобі в чомусь і знадобляться в боротьбі з злою чаклункою». «Я також піду», – сказав страшило. «Щоправда, я нічим не зможу бути тобі корисним, адже я занадто нетямущий». «У мене не вистачить снаги образити Бастінду, хоч вона і припогана жінка», – сказав залізний дроворуб. «Та коли вийдете, я, звичайно ж, піду з вами, друзі». «Ну, а Тотошко», – поважно заявив песик, – «Тотошко, ясна річ, ніколи не залишить друзів у біді». Еллі гаряче подякували вірним друзям, вирішили відправлятися наступного ранку.
Залізний дроворуб нагострив сокиру, добряче змастив усі свої суглоби і доверху наповнив маслянку найкращим мастилом. Страшило попрохав набити його свіжою соломою. Еллі роздобула пензлик і фарби і заново підвела йому очі, рота і вуха, що поблякли від дорожньої куряви та яскравого сонця. Фліта наповнила кошик Еллі смачними наїдками. Вона розчесала тотощину шерстку і почепила на шию срібного дзвіночка. На світанку їх розбудив крик з зеленого півня, який жив на задньому дворі. Останнє чаклунство Бастінди. До воріт смарагдового міста мандрівників відвів зеленобородий солдат Дінгіур. Вартовий брами зняв з усіх окуляри і сховав їх у торбину. «Ви вже покидаєте нас?» – ввічливо запитав він. «Так, ми змушені йти», – сумно відповіла Еллі. «Де починається шлях до фіолетової країни?» «Туди немає дороги», – відповів Фарамонт. «Ніхто добровільно не ходить у країну злої Бастінди. А як же ми знайдемо її?» «Можете не турбуватися», – вигукнув вартовий брами. «Тільки но ви прийдете у фіолетову країну, Бастінда сама вас знайде і забере у рабство». «А може нам поталанить позбавити її чарівної сили?» – сказав Страшило. «О, ви хочете перемогти Бастінду? Тим гірше для вас. З нею ще ніхто не намагався боротися, окрім Гудвіна. Але і той...» Вартовий брами притишив голос, зазнав поразки. «Вона намагатиметься захопити вас у полон раніше, ніж ви встигнете щось проти неї зробити. Будьте обережні. Бастінда дуже зла і хитромудра чаклунка, і подолати її дуже важко. Ідіть туди, де сходить сонце, і ви прийдете в її країну. Бажаю вам успіху!» Подорожні розпрощалися з Фарамантом, і він зачинив за ними ворота смарагдового міста. Еллі повернула на схід, решта пішли за нею. Всі були засмучені, розуміючи, яке перед ними стоїть важке завдання. Лише безтурботний Тотошко весело гасив полями, ганяючись за метеликами. Він вірив у силу лева і залізного дроворуба і сподівався на винахідливість Страшила. Еллі поглянула на песика і зойкнула від здивування. Стрічечка на шиї Тотошка із зеленої перетворилась на білу. «Що б це могло означати?» – запитала вона друзів. Усі зирнулися, і Страшила глибокодумно заявив: «Чаклунство!» За браком іншого пояснення всі погодилися з ним і рушили далі. Смарагдове місто зникало вдалині. Країна ставала пустельною. Подорожні наближалися до володінь Бастінди. До самого полудня сонце світило мандрівникам в очі, засліплюючи їх, однак вони йшли кам'янистим плоскогір'ям, і не було жодного дерева, щоб заховатися в тінь. Надвечір Еллі стомилася, а лев поранив лапу і накульгував. Зупинилися на ночівлю. Страшили залізні дроворуби стали на варті, а решта поснули. У злої Бастінди було лише єдине око,
Зате вона бачила ним так, що не було в країні жодного куточка, куди не сягав би її гострий зір. Вийшовши увечері посидіти на ганку, Бастінда ввела оком свої володіння і здригнулася від люті. Далеко-далеко на кордоні своїх володінь вона побачила маленьку сплячу дівчинку та її друзів. Чарівниця свиснула в свисток. До палацу Бастінди збігла зграя величезних вовків з лютими жовтими очима та гострими іклами, що стирчали з роззявлених пащ. Вовки сіли на задні лапи і, важко дихаючи, дивились на Бастінду. «Біжіть на захід! Там знайдете маленьку дівчинку, що нахабно вдерлася до моєї країни, а з нею і її супутників. Роздеріть усіх на шматки!» «Чому ти не візьмеш їх у рабство?» – запитав вожак з граї. «Дівчисько слабке, її супутники не здатні працювати. Один напханий соломою, другий – заліза, і з ними лев, від якого теж мало користі». Ось як бачила Бастінда своїм єдиним оком. Вовки помчали. На шматки!» – верещала чаклунка їм навздогін. Та страшилий залізний дроворуб не спали. Вони вчасно помітили вовків. «Розбудемо лева», – сказав страшило. «Не варто», – відповів залізний дроворуб. «Це моя справа упоратися з вовками». Усі вони лежали біля ніг залізного дроворуба. «Прекрасна битва!» – захоплено вигукнув страшило. «Дерева рубати важче», – скромно відповів дроворуб. Друзі дочекалися ранку. Прокинувшись і побачивши купу мертвих вовків, Еллі налякалась. Страшило розповів їй про нічну битву, і дівчинка щиро подякувала залізному дроворубу. Після сніданку вся компанія сміливо вирушила в путь. Стара Бастінда полюбляла ніжитися у ліжку. Тому вона встала пізно і вийшла на ганок, щоб розпитати у вовків, як вони розшматували зухвалих мандрівників. Як же вона розгнівалась, коли побачила, що подорожні продовжують йти, а вірні вовки лежать мертві. Бастінда свиснула двічі, і в повітрі закружляла зграя хижого вороння із залізними дзьобами. Чаклунка гукнула: «Летіть на захід! Там чужоземці, дзьобайте їх на смерть! Швидше, швидше!» Ворони із злобним карканням полетіли назустріч подорожнім. Забачивши їх, Еллі злякалася та страшила, сказав: «З цими упоруюсь я сам. Не дарма ж я воронючий страхопут. Ставайте позаду мене». І він насунув на лоба капелюха, широко розщепірив руки,
і набрав вигляду справжнього пудала. Вороня розгубилося і безладно кружляло у повітрі. Та вожак зграї хрипко прокаркав. «Чого злякалися? Опудала напханого соломою! Ось і я йому покажу!» І вожак хотів би сісти страшилові на голову, але той схопив його за крило і миттю скрутив йому шию. 40 хижих ворон із залізними дзябами були у бастінди, і всім скрутив шиї хоробре страшило і поскидав їх на купу. Подорожні подякували страшилові за винахідливість і знову рушили на схід. Коли бастінда побачила, що і її вірні ворони лежать на землі мертвою купою, а мандрівники безстрашно крокують уперед, її охопила злість і переляк. «Що? Невже моє чарівне мистецтво без сили затримати нахабне дівчисько та її супутників?» Бастінда затопотіла ногами і тричі просвистіла в свисток. На її поклик злетілася хмара злючих чорних бджіл, укуси яких були смертельними. «Летіть на захід!» – прогарчала чарівниця. «Знайдіть там чужоземців і зажальте на смерть! Швидше, швидше!» І бджоли заглушливим зищанням полетіли назустріч мандрівникам – залізний дроворуб і страшило помітили їх ще здалеку. Страшило миттю збагнув, що треба робити. «Викидай з мене солому!» – закричав він залізному дроворубові. «Швидше! І накрий нею лева, Еллі і Тотошка! Бджоли до них не доберуться!» Він спритно розстебнув свій каптан, і з у нього висипалася ціла купа соломи. Лев, Еллі і Тотошка лягли на землю. Дроворуб швидко перекидав їх соломою і вистручився на весь зріст. Хмара бджіл з лютим дзижчанням накинулася на залізного дроворуба. Дроворуб посміхнувся. Бджоли ламали отруйні жала об його залізо і враз гинули, бо бджола не може жити без жала. Вони падали, а на їх місце налітали інші і також намагалися встромити жала в залізне дроворубове тіло. Незабаром усі бджоли лежали мертві на землі, немов купка чорних вугликів. Лев, Еллі й Тотошко вилізли з-під соломи, зібрали її і напхали нею страшила. Друзі знову рушили в путь. Зла бастінда страшенно розгнівалася і злякалася, побачивши, що всі її вірні бджоли загинули, а подорожні простують уперед. Вона рвала на собі волосся, скриготіла зубами і від люті довго не могла вимовити жодного слова. Нарешті чаклунка опам'яталася і скликала своїх слуг мигунів. Бастінда наказала їм озброїтися і знищити зухвалих мандрівників. Мигуни були не надто хоробрі, вони жалібно закліпали, і сльози покотилися у них з очей, та вони не наважилися перечити своїй повелительці і почали шукати зброю. Але оскільки їм іще жодного разу не доводилося воювати, Бастінда вперше звернулася до них по допомогу. То у них не виявилося зброї, і вони озброїлись хто каструлею, хто сковорідкою, хто горщиком для квітів, а деякі дзвінко ляскали дитячими хлопавками. Коли лев побачив, як мигуни обережно підкрадаються, ховаючись один за одного і підштовхуючи один одного, і боязко мружачись, він зареготав.
цими битва буде недовгою. Він виступив вперед, роззяв свою величезну пащу і так ревнув, що мигуни покидали свої горщики, сковорідки і хлопавки і порозбігалися хто куди. Зла Бастінда позеленіла зі страху, побачивши, що подорожні вже наближаються до її палацу. Довелося звернутися до останнього чарівного засобу, що залишився в неї. По тайній шухляді скрині у Бастінди зберігалась золота шапка. Володар шапки міг, коли завгодно, викликати ціле плем'я летючих мавп і примусити їх виконати будь-який наказ. Але шапку можна було використати лише тричі. А Бастінда вже двічі до цього викликала летючих мавп. Першого разу вона за їхньою допомогою підкорила собі країну мигунів, вдруге відбила військо Гудвіна Жахливого, котрий намагався визволити фіолетову країну з-під її влади. Ось чому Гудвін боявся лихої Бастінди і послав на неї Еллі, сподіваючись на силу її срібних черевичків. Бастінда не хотіла користатися шапкою втретє. На цьому закінчувалася її чарівна сила. Та у чаклунки вже не було ні вовків, ні вороня, ні бджіл, а мигуни виявилися поганими вояками, і на їхню допомогу годі було сподіватися, і Бастінда хоч не хоч дістала шапку, наділа на голову і розпочала своє чаклування. «Бамбара, чуфара, лорики, йорики», «Пікапу, трикапу, скорики, морики, з'явіться переді мною, летючі мавпи!» І небо враз потемніло від зграї летючих мавп, які мчали до палацу Бастінди на своїх могутніх крилах. Ватажок зграї Уорра підлетів до Бастінди і доповів: «Ти викликала нас у третє і в останнє. Що накажеш зробити? Нападіть на чужоземців, котрі вдерлися до моєї країни, і знищіть їх усіх, окрім лева. Його я запрягатиму у свою коляску». «Буде виконано», – відповів вожак. І зграя з гамором полетіла на захід. Перемога. Подорожні з жахом спостерігали наближення хмари здоровенних мавп. З такими змагатися було неможливо. Мавпи налетіли купою і з вереском накинулись на розгублених мандрівників. Жоден не зміг подати допомогу своєму товаришеві, бо усім довелося відбиватися від ворогів. Залізний дроворуб даремно розмахував сокирою. Мавпи обліпили його, вирвали сокиру, підняли бідолашного дроворуба високо в повітря і звідти кинули в міжгір'я на гострі скелі. Залізний дроворуб був понівечений і вже не міг зрушити з місця. Слідом за ним у прірву полетіла і сокира. Друга група мавп розправлялася із страшилом. Вони випотрошили його, розвіяли на вітрі солому, а каптан, голову, ботфорти і капелюха скрутили у вузол і закинули на верхівку високої гори. Лев крутився на місці і від страху так грізно ревів, що мавпи не наважувалися підступити до нього. Та нарешті вони прилаштувалися і накинули на лева мотузки, звалили на землю.
дівчинку не можна чіпати. Це фея. Мавпи наблизились і люб'язно, навіть поштиво підхопили Еллі разом з Тотошком і понесли до фіолетового палацу Бастінди. Приземлившись біля палацу, вожак летючих мавп поставив Еллі на землю. Розлючена чаклунка накинулась на нього з лайкою. Уорра сказав: «Твій наказ виконано. Ми розбили залізну людину, розтріпали опудало, спіймали лева і посадили за грати. Але ми й пальцем не могли торкнути дівчинку. Ти сама знаєш, які нещастя загрожують тому, хто образить володарку срібних черевичків. Ми принесли її до тебе. Роби з нею, що хочеш. Прощавай назавжди». Мавпи з галасом знялися у повітря і полетіли. Бастінда поглянула на ноги Еллі і затремтіла від жаху. Вона упізнала срібні червички Гінгеми. «Як вони до неї потрапили?» – розгублено гадала Бастінда. «Невже кволе дівчисько здолало могутню Гінгему, володарку жуванів? І все ж на ній червички? Кепські мої справи! Адже я й пальцем не можу зачепити цю маленьку нахабу, доки на ній черевички чарівні». Вона гукнула: «Ей, ти! Іди на сюди! Як тебе звати?» Дівчинка очима повними сліз глянула на злу чарівницю. «Еллі, добродійко! Розповідай, як це ти заволоділа червичками моєї сестри Гінгеми?» – суворо крикнула Бастінда. Еллі густо почервоніла. «Далебі, добродійко, я не винна. Мій будиночок упав на пані Гінгему і розчавив її». «Гінгема загинула?» – прошепотіла зла чаклунка. Бастінда недолюбувала сестру і не бачила її вже багато років. Вона злякалася, що дівчинка у срібних червичках принесе й для неї погибель. Але, позирнувши на добре обличчя Еллі, Бастінда заспокоїлася. «Вона нічого не знає про таємну силу червичків», – вирішила чаклунка. «Якщо мені поталанить заволодіти ними, я стану ще могутнішою, ніж тоді, коли у мене були вовки, ворони, чорні бджоли і золота шапка». Очі старої заблищали від жадоби, і пальці її скарлючились, ніби вже стягали зеллі червички. «Слухай мене, дівчисько Еллі», – хрипко прошамкотіла Бастінда. «Я триматиму тебе у рабстві, і коли погано працюватимеш, відлупцюю тебе великим києм і кину до темного підвалу, де пацюки, здоровенні, зажерливі щури, зжеруть тебе і пообгризають ніжні твої кісточки. Хі-хі-хі. Ти мене розумієш?» «Ой, добродійко, не віддавайте мене щурам, я слухатимуся». Еллі тремтіла. Цієї миті Бастінда помітила Тотошка, який боязко тулився до ніг Еллі. «А це що за звір?» – сердито запитала зла чаклунка. «Це мій песик Тотошко», – несміливо відповіла Еллі. «Він хороший і дуже любить мене». Пробурчала чаклунка, «ніколи не бачила таких звірів. Слухай мій наказ. Нехай цей песик, як ти його називаєш, тримається від мене якнайдалі, бо першим потрапить у підвал до щурів».
А зараз ідіть за мною. Басінда повела полонених крізь чудові кімнати палацу, де все було фіолетове, і стіни, і килими, і меблі, і де біля дверей стояли у лілових каптанах мигуни, вклоняючись володарці до самої підлоги та жалібно кліпуючи її у слід. Нарешті Бастінда привела Еллі до темної брудної кухні. «Ти чистимеш горщики, сковорідки, каструлі, митимеш підлогу і топитимеш піч. Моя куховарка давно потребує помічниці». Залишивши дівчинку, напівживу від переляку, Бастінда вийшла на подвір'я, потираючи руки. «Я добре налякала це дівчисько. Тепер приборкую лева, і обоє будуть у моїх руках». Полохливий лев уже встиг перегризти мотуздя і лежав у віддаленому кутку залізної клітки. Коли він побачив Бастінду, жовті очі його спалахнули лютим вогнем. «От шкода, що у мене ще немає сміливості», – пожалкував він, – «а то віддячив би старій відьмі за смерть страшили залізного дроворуба». І лев зібгався в клубок, готуючись до стрибка. Стара увійшла в кліть через маленькі двері. «Гей ти, леве, слухай!» – прошамкотіла вона. «Ти мій бранець, я запрягатиму тебе в коляску і їздитиму, кататимуся під час свят, щоб мигуни казали, ти диви, яка могутня наша володарка Бастінда, навіть лева зуміла запрягти». Поки Бастінда базікала, лев розкрив пащу, настовбурчив гриву і, стрибнувши до чаклунки, рикнув: «Я тебе з'їм!» Він на волосинку не дістав до Бастінди. Перелякана бабця кулею шмигнула із кліті й проворно зачинила дверцята. Важко відсапуючись з переляку, вона прокричала погрозливо крізь грати: «Ах ти ж клятий! Ти ще мене не знаєш! Я замордую тебе голодом, якщо не погодишся ходити в упрясті!» «Я тебе з'їм!» – повторив лев і знавісніло кинувся на грати. Стара задріботіла до палацу, буркочучи й лаючись. Потягнулись сумні і важкі дні рабства. Еллі зранку до вечора працювала на кухні, допомагала Фригозі куховарити. Добра мигуня намагалася допомогти дівчинці і при нагоді з радістю виконувала за неї найважчу роботу. Але Бастінда пильно стежила за тим, що діється на кухні, і Фригозі частенько припадало за її доброту. Бастінда чіплялась до Еллі і не раз замахувалась на дівчинку брудною ліловою парасолькою, яку завжди носила з собою. Еллі не знала, що чарівниця не наважиться вдарити її, і серце дівчинки стискалося, коли парасолька злітала над її головою. Щодень стара, наблизившись до залізної кліті, верескливо питала лева: «Підеш в упрясті?» «Я тебе з'їм!» – незмінно лунало у відповідь, і лев загрозливо кидався на град. Бастінда з першого дня полону не давала левові їсти, але він не вмирав з голоду, був, як завжди, здоровий і дужий. Справа в тому, що стара Бастінда найбільше страхалася темряви і води.
тільки на темрява огортала палац, вона ховалась у найдальшій кімнаті, замкнувши двері міцними металевими засувами, і не виходила звідти до пізнього ранку. А Еллі зовсім не боялась темряви. Вона знаходила у кухонній шафі все, що залишалось їстівного, а про те, щоб там залишалося чималенько, дбала Фригоза. Тримаючи в одній руці кошика з харчами, а в другій – великий бутель з водою, Еллі прямувала до залізної кліті. Там її радісно зустрічали Лев і Тотошко. Еллі і Тотошко дуже злякались погрози Бастінди віддати песика на поживу щурам. І Тотошко з першого дня переселився до залізної кліті під охорону Лева. Він знав, що звідти Бастінда його не дістане, і безкарно погавкував на злу чаклунку, як тільки вона з'являлась на подвір'ї. Еллі пробиралася в клітку поміж двома прутами. Лев і Тотошко вкидалися до принесеної їжі і питува. Потім лев зручно вмощувався на підлозі, дівчинка розчісувала йому м'яку шерсть, бавилася китичкою хвоста. Еллі, Лев і Тотошко довго розмовляли, сумом згадували про загиблих вірних друзів, страшила із залізного дроворуба, обговорювали плани втечі. Але втекти і користалась цим. Для Еллі були святами ті дні, коли Бастінда примушували її мити кухню. Виливши на підлогу кілька відер води, дівчинка йшла у кліть до Лева і там 3-4 години відпочивала від важкої роботи. Бастінда верещала і сварилася за дверима, та вартою було лише зазирнути до кухні і побачити на підлозі калюжі, як охоплена жахом, вона втікала до себе в спальню, а навздогін їй насмішкувато поглядала Фригоза. Еллі часто розмовляла з доброю куховаркою. «Чому ви, мигуни, не повстанете проти Бастінди?» – питала дівчинка. «Вас так багато, тисячі, а ви боїтеся однієї злої бабці. Накинулись би на неї гуртом, зв'язали б і посадили до залізної кліті, туди, де зараз Леву». «Що ти, що ти?» – з жахом відмахувалася Фригоза. «Ти не знаєш могутності Бастінди. Їй досить вимовити одне лише слово, і всі мигуни впадуть мертвими». «Звідки ви це знаєте?» «Та нам сама Бастінда скільки разів про це казала. Чому ж вона не вимовила те слово, коли ми йшли до її палацу? Чому вона насилала на нас вовків, вороння, чорних бджіл? А коли мої хоробрі друзі знищили все її воїнство, Бастінді довелося звернутися по допомогу до летючих мавп?» «Чому, чому?» – сердилася Фригоза. «Ось за такі розмови Бастінда нас спопелить. А як вона дізнається?» «Та вже дізнається. Від неї нічого не сховається». Але такі розмови велися вже не раз, а Бастінда про них нічого не відала, і Фригоза ставала дедалі сміливішою. Вона вже охоче погоджувалася з Еллі,
що мигуни повинні звільнитися від панування злої чаклунки. Та перш ніж зважитись на що-небудь, куховарка прагнула дізнатись, яке чаклунство ще залишилося у Бастінди. Вечорами вона скрадалася до дверей її спальні і підслуховувала бурмотіння старої, яка останнім часом багато розмовляла сама з собою. Одного разу Фригоза прибігла від дверей Бастінди вкрай схвильована і, не знайшовши Еллі на кухні, кинулась на задній двір. Вся компанія вже спала, однак куховарка розбудила друзів. «Еллі, твоя правда!» – схвильовано вигукнула Фригоза, розмахуючи руками. Виявляється, Бастінда вже вичерпала всі свої чари, у неї більше нічого немає про запас. Я чула, як вона голосила та проклинала твоїх друзів за те, що вони позбавили її чарівної сили. Дівчинка і її друзі дуже зраділи і почали розпитувати Фригозу про подробиці. Та куховарка мало що могла додати. Вона тільки розповіла, що Бастінда щось мимрила про срібні черевички, але що саме цього мигуня не дослухала, бо від хвилювання вдарилась лобом об двері і втекла, аби чарівниця не спіймала її на гарячому. Важлива новина, яку принесла Фригоза, підбадьорила бранців. Тепер в них з'явився шанс виконати наказ Гудвіна і визволити мигунів. «Відчиніть мені кліть!» – заревів лев. «Я розправлюся з Бастіндою! Ви побачите, як!» Однак кліть була замкнена на великий замок, а ключ від нього зберігався в схованці Бастінди. Порадившись, друзі вирішили, що Фригоза повинна підготувати до повстання всіх слуг. Вони захоплять чарівницю зненацька, позбавлять її сили і влади. Фригоза пішла, а Еллі та її друзі не спали майже всю ніч, розмовляючи про майбутню боротьбу з Бастіндою. Наступного дня куховарка взялась до справи. Слуги були дуже залякані Бастіндою, і нелегко вдалося умовити їх виступити проти чарівниці. Проте Фригоза зуміла переконати декого із охоронців палацу в необхідності повстання, і мигуни розпочали підготовку. Минуло кілька днів. Споглядаючи на охорону, яка посміливішала і всерйоз готувалася до розправи з чаклункою, до охоронців приєдналася і решта слуг. Повстання назрівало, та трапилося непередбачене, що й призвело до несподіваної розв'язки. Бастінду не полишало бажання заволодіти срібними червичками Еллі. Для чарівниці це була єдина можливість зберегти у своєму володінні фіолетову країну. І нарешті Бастінда придумала. Одного разу, коли на кухні не було ні Фригози, ні Еллі, чарівниця туго натягнула над підлогою тоненьку мотузку і заховалася у зачіпку. Дівчинка увійшла до кухні, спіткнулась і впала. Червичок з правої ноги злетів і відкотився вбік. Хитрюща Бастінда вигулькнула із запічка, вмить схопила черевичок і натягнула на свою стару суху ногу. «Хе-хе, а черевичок на мені!» – дражнила Бастінда дівчинку, яка аж застигла від несподіванки. «Віддайте черевичок!» – закричала Еллі, опам'ятавшись. «Ах ви, злодійка! Як вам не соромно?» «Спробуй, відбери!» Кривляючись, відповіла стара, «я і другий зніму з тебе, а потім будь спокійна, я помщуся тобі за Гінгему».
Тебе з'їдять щури, хі-хі-хі, великі зажерливі щури, обгризуть твої ніжні кісточки. Еллі була в нестямі від горя і гніву. Вона так любила срібні черевички, щоб хоч якось відплатити злій Бастінді. Еллі схопила відро з водою, підбігла до старої і облила її з голови до ніг. Чаклунка злякано зойкнула, намагаючись обтруситися, даремно. Обличчя її стало ніздрюватим, немов талий сніг. Вона почала осідати і випаровуватися. «Що ти наробила?» – заверещала чаклунка. «Я зараз розтану!» «Мені дуже шкода, добродійко», – відповіла Еллі. «Я ж би не знала. Але навіщо ви вкрали мій червичок?» 500 років я не вмивалась, не чистила зубів, навіть пальцем не торкалася до води, тому що мені напророчена була смерть від води. І ось прийшла моя остання година», – заквилила стара. Голос чарівниці став все тихішим і тихішим. Вона танула, ніби шматок цукру у склянці чаю. Еллі з жахом споглядала на загибель Бастінди. «Ви самі винні», – почала вона. «Ні, хто тебе надув?» Голос чаклунки перервався. Вона з шипінням осіла на підлогу. І за хвилину від неї залишилась тільки брудна калюшка, в котрій лежали сукня чаклунки, парасолька, пучки сивого волосся і срібний черевичок. Цієї миті до кухні повернулася Пригоза. Куховарку дуже порадувала загибелі жорстокої господині. Парасольку, сукні й волосся вона зібрала і кинула в куток, щоб потім спалити. Прибравши брудну калюшку на підлозі, Пригоза побігла до палацу, щоб сповістити усім цю радісну звістку. А Еллі почистила і одягла черевичок, знайшла у спальні Бастінди ключ від кліті лева і поспішила на подвір'я, щоб повідомити своїх друзів про дивну смерть злої чаклунки Бастінди. Як повернулися до життя страшило і залізний дроворуб. Полохливий лев страшенно зрадів, дізнавшись про несподівану смерть Бастінди. Еллі відчинила кліть, і лев з задоволенням побігав на подвір'ї, розминаючи лапи. А Тотошко метнувся на кухню, щоб самому переконатися в смерті страшної Бастінди. «Ха-ха-ха!» – розсміявся він захоплено, вздрівши в кутку купу брудної одежі. І виявляється, Бастінда була не міцнішою від тих сніговиків, що їх ліплять із снігу хлоп'ята зимою у Канзасі. Шкода, що Еллі не здогадалася про це раніше. «І добре, що не здогадалася», – заперечила Еллі. «А то навряд чи стало б мені духу оббіляти чарівницю, якби я знала, що вона від цього помре. Все добре, що добре закінчується», – весело погодився Тотошко. «Головне, що ми повернемося до Смарагдового міста з перемогою».